італійський П'ємонт. Там у розпалі сезон трюфелів, делікатесних білих грибів. Ціна кілограма 600-800 євро, і вони дуже смачні. Євгенія Овчиннікова. Далі. Зранку П'єркарло Вачіно разом зі своїми собаками виходить на полювання. Нікого не вбиватимуть. Їхня мета – білі трюфелі, делікатесні гриби. Італійський П'ємонт – одна зі світових трюфельних столиць. З початку осені до початку зими – найкращий час для полювання. Трюфелі ростуть на корінні дерев. Найкраще відчувають запах грибів свині. Собак для цього тренують кілька років. Збір – справа делікатна. Собака має не лише вловити аромат, а й викопати трюфель, не пошкодивши його та корінь дерева. Це більше, ніж гроші. Це пристрасть. Тому що останні роки наші заробітки не дають нам навіть прогодувати собаку. Був дуже сухий сезон, тож ми не знаходили нічого. Але якщо пощастить, то можна добре заробити. Білі трюфелі дорожчі за чорні. У них яскравіший аромат. Ростуть лише в природних умовах, на відміну від чорних. Та й врожай з року в рік нестабільний. Цього року трюфелі виросли більшими і почали рости по колу, бо мало було дощів. Земля висохла і стало важче діставати гриби. Через ажіотаж останні 30 років трюфелів дедалі меншає. Є регіони, де вони зовсім зникли. Це не винятковий рік. Це бідний рік з високими цінами та лише кількома трюфелями. Сюди в Альбу з'їжджаються і поціновувачі екзотичного гриба з усього світу. 100 грамів трюфелів коштують 600-700 євро. Це понад 18 тисяч гривень. Ціна нормальна, все окей. Я знаю, що трюфелі коштують задорого, але в Німеччині вони ще дорожчі, а якість нижча. Я із Швейцарії. Порівняно з моєю країною, трюфелі тут дешевші. Але загалом це не дешеві гриби, зовсім не дешеві. Найбільшим грибам не місце на ринку. Їх везуть на аукціон. Цього року рекорд встановив трюфель вагою 850 грамів. З молотка його продали за 75 тисяч євро. Євгенія Овчиннікова, Факти ICTV.